24 вересня з чверть сотні депутатів Смілянської міської ради зібрались на позачергову сесію. Питань на порядку денному було 7. Перед їх розглядом, скориставшись своїм правом на оголошення депутатського звернення, Олександр Ткаченко звернувся з проханням на наступному засіданні роз'яснити ситуацію з підготовкою проєкту будівництва пандуса біля готелю «Сміла». На якій стадії відбувається процес з приводу розробки проєкту встановлення там пандуса? Бо там було дві комісії, комісії зібралися, комісії щось там заслухали, доручили розробити проєкт, але далі діло щось не йде. Тому дуже прошу вас звернути на це увагу і трошки прискорити процес. Цього ж дня низка проєктів рішень стосувалася фінансового лізингу на придбання автогрейдера смілянським комунальним підприємством «Комунальник». До 30 вересня приймаються заявки Мінрегіоном по відшкодуванню першого внеску по фінансовому лізингу. Ми хочемо купити в лізинг автогрейдер для смілянського комунального підприємства «Комунальник». Всі лізингові платежі включаються сюди і 20%, якщо вийде, відшкодовує держава по всім лізинговим платежам. Сьогодні ми оголосимо лізингові торги, торги на закупівлю лізингових послуг, і хочемо придбати автогрейдер на 2 роки в лізинг. Якщо в цьому році у нас 20% перший внесок буде від держави, потім від держави 20%, а все інше буде на наступні періоди в комунальному підприємстві «Комунальник» шляхом поповнення статутного фонду протягом 2 років, там сума, по-моєму, 140 тисяч гривень місяць поповнення, і 140 тисяч гривень місяць за 2 роки автогрейдер придбаємо. Але лізинг передбачає наступне, що після підписання договору автогрейдер буде вже в користуванні Смілянської територіальної громади. Аргументи виявилися переконливими і за надання дозволу СКП «Комунальник» на укладення договору фінансового лізингу на придбання комунальної техніки та надання гарантії Смілянської міськради щодо забезпечення співфінансування усі 25 депутатів, котрі цього дня взяли участь у роботі сесії, проголосували одноголосно. Ще низка питань стосувалася виплати заробітної плати медпрацівникам. Міська рада знайшла законний механізм це зробити і відповідні проєкти рішень винесли на сесію. Ми вносимо зміни для того, щоб виплатити заробітну плату медичним працівникам за серпень місяць, компенсаційні та розрахункові по 2 поліклінікам при розрахунку після реорганізації цих медичних закладів. За вересень місяць будемо потім, ми поки що немає за вересень місяць повного нарахування. Ці медичні працівники, які переходять вже в реорганізовану структуру, вони перейдуть туди. Ми будемо бачити повний розрахунок і за вересень місяць потім вже будемо виділяти, якщо будемо виділяти кошти після повного розрахунку вже реорганізованій структурі, тобто Смілянській міській лікарні. Для виплати медпрацівникам віднайшли у бюджеті Сміли більше 2,5 мільйонів гривень. І за відповідні зміни в головному фінансовому документі міста депутати також проголосували одностайно.